До однієї важливої теми, з якої розпочав свою статтю головнокомандувач. Головнокомандувач Залужний сказав, написав, що відновити територіальну цілісність України можливо військовим шляхом. Флеш. Виходить розвідник, льотчик, хоче стати майбутнім президентом Арістович і каже, оці окуповані території, я вам пропоную за них перестати боротися. І далі якось ми в бік НАТО, вони в Росії, а потім ми домовляємося військовим шляхом, військовими балачками. Що ви думаєте? Ну, це нереалізоване завдання. По-перше, перша проблема може виникнути під час вступу в НАТО. Там є такий пункт в статуті НАТО, що країна, яка має територіальні проблеми, не може бути членом НАТО. Так, є приклади, коли вони приймали там країни з територіальними проблемами, але ви ж знаєте, що у нас доброжелателі, в кавичках, є достатньо на сьогоднішній день. От була Угорщина, зараз до неї там приєднується Словаччина, і вони можуть поставити нам перепону, от навіть використав такий незначний пункт. Тому це перший момент. Другий момент, ну, територіальну цілісність треба відновляти. І те, що Головком говорить, справа в тому, що ми вже один раз обміняли території на мир. Це був Мінськ-1 і Мінськ-2. І ніяких немає гарантій, що Росія заспокоїться і не буде після Мінську-3, ну, умовного, так, не буде чергової війни. Ви подивіться, вони сьогодні розкручують військово-промисловий комплекс. Вони, думаєте, вони завтра, якщо закінчиться війна, вони зупинять ці всі заводи? Ні, вони будуть кліпати озброєні, будуть намагатися відновити боєздатний стан Збройних сил Російської Федерації. Як тільки він буде відновлений, операція повториться знову. І це буде нескінченно, поки у нас протиріччя, ну, я би так сказав, які мають історичне підґрунтя і які фактично не мають точок перетинання для того, щоб можна було досягнути якогось компромісу. Росія, сьогоднішня Росія, вже, я кажу, не кажу путінська Росія, Путін сформував суспільну думку, сформував ментальність в росіянах таку, що України не повинно існувати. Все. Це територія, начебто територія Російської Федерації. Ось чому. І сьогодні казати, що ну, це перерва. А сподіватися, що нас з такими проблемами приймуть в НАТО, а потім ми, начебто, використовуючи 5 статтю статуту, змусимо НАТО воювати за нас, такого не буде. Це треба згадати промову Байдена в перший місяць вторгнення російських військ в Україну масованого. Коли Байден сказав, що блок буде максимально дистанціюватися від цього конфлікту. Тому що якщо блок втрутиться, то це світова війна. 31 країна плюс ми, плюс Російська Федерація, от вам півсвіту, майже півсвіту. Тому блок не буде втручатися. І зверніть увагу, на сьогоднішній день НАТО, що вони надали? 50 тонн палива в перший там місяць війни – і активних бойових дій, і гуманітарну допомогу, медичну і продовольство. Все, більше вони нічого не надають. Вони не втручаються сьогодні в цей конфлікт. До речі, Путін про це мріє, щоб НАТО втрутилося, тоді це світова війна, тоді можна впевнено доставати ядерну дубину і змушувати це саме НАТО і в його обличчі більшість провідних країн світу домовлятися з самим Путіним. Чи там хто його буде там, хто буде очолювати. Тобто Росія намагається повернути собі, ну, якщо ми кажемо про... Сі Цзіньпін каже про двополярний мір, да? А Путін каже про многополярний. То, да, почали з Арістовича, закінчили Росію. Симптоматично. Але якщо говорити, що це життя і смерті, екзистенційне питання або війна така, я не настільки наївна, що я недаремно згадала там досвід 33 чи 37 там бойових досвідів у людини, щоб вона не розуміла все те, що зараз пояснили глядачам ви. На що робити такі заяви тоді?
Ну, це політичні заяви, політичний піар, який на сьогоднішній день, на жаль, став нормою для наших політиків, як тих, як діючих, так і майбутніх. Треба говорити те, що люди хочуть чути. А люди хочуть чути? Почекайте, а люди хочуть чути, що ми давайте здаємо території? Зачекайте. Багато таких вам людей? Будь-який маркетолог скаже, що чорний піар у нас ефективніше працює, ніж білий піар. Тому можна вкидати і протирічиві, або такі тези, які суспільству не подобаються, і на протиріччях завойовувати собі рейтинг. Це технологія. Це запросіть будь-якого політтехнолога, він вам розкладе все по буквах, як в букварі, як це робиться і чому лунають саме такі заяви, які викликають отрицательну реакцію у суспільстві. Тобто людям не самі люди підтримують ці заяви, вони бурхливо на це зреагують, і саме це для рейтингу. Ви ну, в такому контексті думаєте про це, а не для того, щоб там подивитися. Так, ви подивіться, сьогодні вся інформаційна стрічка після обіду заповнена одною новиною. Всі вже обговорюють, всі вже розмірковують над цим. А потім, дивіться, потім можна прибрати агресивні там от чи провокаційні пункти і сказати, що ну взагалі-то непогано сказано, там все решта більш-менш. Угу. Розумієте? І в людині в голові відкладається, він думає, ага, ну той же ж. А потім почнеться порівняння програм. Це як завжди в виборах, це технологія. Ні, потім порівняння програм. І кажуть, а він більше казав хорошого, да, в нього є погано. Але хорошого він казав більше, тому за нього проголосили. Ну, я не настільки примітивно на цю технологію Арістовича дивлюся, якщо чесно. Тому що зараз він виглядає як перший і єдиний, хто вийшов і сказав таку ну, непопулярну і непідтримувану версію. От як вам таке? А тут ключове слово «перший». І тепер, хто би не сьогодні не вийшов зі своєї програми, він буде першим. Розумієте, це дуже важливо. І він буде постійно на це акцентувати увагу, що я був першим, хто сказав це. Ну, сказав не про програму, а саме це про обмін. Тому що Зеленський виходить і сказав, що це неприйнятно, це неприпустимо. Розмови ну, навіть так, нема. Вибачте, весь світ каже, Європейський Союз каже, це неприпустимо. Сполучені Штати кажуть, це неприпустимо. Великобританія, всі говорять про територіальну цілісність України. Він пропонує альтернативний варіант. І основний опор буде на те, що припиняться бойові дії, наші бійці перестануть проливати кров, вони повернуться додому. Розумієте, будемо так казати, який дисбаланс, ну м'яко кажучи, виникає в головах суспільства. Більшості людей.